Яке в нас тут чудове дерево розцвіло. Дивіться. Як же ж гарно. Отже, друзі, прийшли ми сьогодні подавати документи. Отак тут все виглядає. Бачите? Тут такі віконечки зверху. Там буде номерок, я туди піду. Все як завжди, все як скрізь. Не дуже приємна процедура, але її потрібно зробити. Маленький взагалі кабінетик. Дякую вам, що завітали на наш канал. А для глядачів, які на нас не підписані, хочу вас попросити підписатися на наш канал, адже це надзвичайно важливо. Ваша підтримка дуже багато значить для нас. Також, якщо вам подобаються наші відео, ви можете нас підтримати і всю необхідну інформацію ви можете знайти в описі до цього відео. Отже, друзі, всім привіт! Для вас пройшло декілька секунд, для мене пройшло значно більше часу, вже, якщо чесно, десь тиждень нічого не знімаю, тому що фактично все одне і те саме. Кінець навчального року, студенти, боржники, захисти всі прийняти потрібно. І ось так воно раз за разом одне і те саме. День за днем, раз за разом одне і те саме. Закінчую власну дисертацію. Приймаю всіх боржників. Ці боржники, якщо чесно сказати, це дещо. Тому що, як завжди, ставиш дедлайни студентам, а вони там в ніч уже пишуть: ой, я не помітив, там о 8 вечора закрився тест, я не помітив, а я ось об 11 сижу, хотів його здати, не здав, будь ласка, відкрийте, я ще здам зараз, я все здам. І це продовжується ще 2-3 дні після того, як уже дедлайн був. Ну що робити? Всі ми були студентами. Я сам не так давно, можна сказати, був тим самим справжнім студентом, який відвідував лекції. Що робити? Ну, даємо змогу студентам, нехай закінчують, нехай люди працюють. Так, можна було стати там, як то кажуть, сказати, що все, дедлайн ти мав зробити і все. Але, чесно кажучи, ну, і різні ситуації бувають, і час зараз такий. І я розумію, що вже минуло, як то півроку вже минуло, як був карантин, але студентам щось дуже тяжко відходити від того карантину і від того дистанційного навчання. Тому ось такі справи. Закінчуємо зараз, як щодня їжу до університету, зараз теж потрібно закінчити власні досліди. Там, як завжди, обробити металеву пластину за допомогою лазеру, як ви бачили раніше. Знову її розрізати, подивитися, що там вийшло. Тест на навантаження, тест на розтяг, на згин. І все це раз за разом повторюється одне і те саме, тому я намагаюся, так би мовити, не дублювати інформацію, тому що вона і так є доволі специфічною. Не всім вона потрібна, і не всі взагалі розуміють, що це таке і взагалі навіщо воно потрібне. Тому стараюсь більш для вас показувати щось таке, що ви не бачили, що, можливо, один раз показав, а інший раз уже не показує. Та й таке, ну, що ще сказати? Весна на вулиці, вже тепліє значно, вже обіцяють, що вже взагалі літо прийде. Вже розпустилися квіти, розпустилися бруньки на деревах. Дуже гарно, але за всім цим, так би мовити, за всією роботою і за іншими сімейними справами, то на ці речі цієї весни якось взагалі немає навіть і часу, щоб це якось вийти на вулицю там, чи щось лишній раз, як то кажуть, вийти, насолодитися, чи ще щось якось. Не цієї весни, на жаль. Ця весна доволі така тяжка, можна сказати іншими словами. Але, з іншого боку, вона, крім того, що тяжка, вона і доволі продуктивна. Так, добре, друзі, вже бачу, не говорив на 4 хвилини, вже багато, тому давайте зараз я також їду до університету.
Покажу вам ще дещо нового з того, що ви не бачили. І там вже інший раз побачимось, коли побачимось, коли буде щось нове, тому їдемо до університету. Друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо по справам, по місту, багато чого потрібно вирішити. Заїдемо в університет і так далі. Отже, що сьогодні потрібно вирішити? Потрібно заїхати в лікарню в одну, можливо, дві, і знайти, хто зможе приїхати додому і взяти аналізи у дитини. Це єдиний вихід здачі аналізів, іншого виходу немає. І так ми маємо право на те, щоб до нас приїхали і взяли аналізи. Але тут також з цими аналізами не все так просто, тому що аналізи ми робимо в одній лабораторії, а вони не виїжджають взагалі на забір. І нам потрібно знайти, хто приїде, візьме в пробірки тієї лабораторії, в якій ми будемо робити аналізи. Тобто все дуже заплутано, на жаль, поки що ми не знайшли якихось нормальних сервісів, які б надавали таку послугу. Тому зараз їду розпитувати, питати і так далі. Також інше питання. Вчора ходив в цю, як вона називається, в аптеку. Потрібно було купити ліки. Ліки по рецепту, рецепт виписаний. Але там ще якісь треба було декларації на ці ліки. В принципі, ця декларація, вона є в ЄСВІКАТА. Вона є в ЄСВІКАТА. Але тепер нове новшество. Крім того, що вони мають в ЄСВІКАТА, їм ще треба і паперовий варіант принести. Навіщо та ЄСВІКАТА, навіщо та електронна система? Я взагалі не розумію, якщо людей все рівно відправляють за бумажками. І тобто, ну, тепер знову записуюся до лікаря, знову чекаю там тиждень-два, коли лікар прийме. І тоді ти отримуєш свої ліки. Буду зараз питати також в лікарні, можливо, вони зможуть якось допомогти, щоб не чекати запису лікаря, а щоб він якось просто цю декларацію виписав окремо. Ось такі справи. І третє було також в аптеці. Є ж ліки з компенсацією. Але я прийшов 8 числа, вони мені кажуть, ну з компенсацією можемо продати тільки 9 числа. А зараз, якщо ви хочете, то ми можемо вам продати лише за повну ціну. І все. Ну, тобто, ну, якийсь оцей один день, знаєте, якісь такі тупі правила, ну, я просто не можу. Якийсь один день тупі... Це, тобто, ну, добре, якщо я тут у вільності знаходжусь, да. А якщо людина приїхала там, ну, не знаю, з села якогось, то що їй? І знову їхати там 50 кілометрів в один вік, 50 в інший. Ну, тобто таке. Тому що, ну, ці ліки, які ми купуємо, вони не продаються у всіх аптеках. Вони є виключно в деяких аптеках і все. І я дуже сумніваюся, що ці ліки є в маленьких аптеках, як в якомусь там селі. Ну, тобто, якісь такі оце незрозумілі речі, які нікому не потрібні, але вони виматують стільки сили та енергії, щоб просто не передати. Але ладно, що є, то є, їдемо далі. Отже, друзі, я вам скажу так, що майже вдалося, вдасться тоді, коли візьмуть аналізи. Тому що зараз поки що вдалося лише домовитися, що можна взяти аналізи вдома і завести їх в лабораторію. Але тепер очікуємо, коли нам зателефонують, коли можна взяти аналізи вдома.
Оце зараз саме головне. Нам скажуть, коли людина зможе приїхати, коли взяти, і оце ми будемо вже очікувати. Побачимо. Побачимо, коли це станеться. Тому поки що новини позитивні. Я дуже цьому радий. Але фінально радуватись ми будемо лише тоді, коли все вийде. От як все вийде, коли візьмуть, коли завезу, коли оплатимо все, і коли, і саме головне, коли їх зроблять. От як їх зроблять ці аналізи, тоді вже можна буде просто точно казати, що справа зроблена, і можна радуватись. Але поки що так, як є. Ну що ж, друзі, всім доброго дня, доброго ранку. Сьогодні ще одна така подорож, теж до лікаря потрібна. Як ви можете бачити, ми в центрі міста. Тут є міністерська якась лікарня, і мені туди потрібно. Але входу нема з цієї сторони, треба входити, зараз буду шукати, де воно все це знаходиться. Якось дуже незрозуміло, де воно. Ну, а там башня Гедеміна. А нам кудись сюди потрібно йти. Зараз знайдемо. Ну що ж, ось він цей вхід. Зараз підемо розпитувати, куди його... Зараз. Отже, друзі, сходив я до лікаря. Там, де я хотів спершу прийти, то стара будівля, вона вже не використовується. Зараз там потрібно зад трошки пройти, і будівля вже нова, вона використовується. В принципі, там все нове. Я думав, що така стара будівля, щось там старе буде, але ні. Всередині все нове, все сучасне, все як має бути. Зачекати прийшлося на 20 хвилин довше, але, в принципі, все добре. Лікар назначив додаткові ще обстеження. Пройти також безкоштовно записали відразу. Відразу на них записали, тому просто через пару днів на додаткове обстеження і ще на наступному тижні зателефонувати лікарю, дізнатися, що він скаже після обстеження. От такі результати. Загалом все. Одне завдання виконано. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас вже травень місяць, і сьогодні буде така значна подія для мене. Потрібно мені провести семінар на рахунок моєї теми, дисертаційної роботи, представити, як то кажуть, свою роботу на людях. Простими словами, якщо мовити. А якщо сказати складно, то це буде семінар, де я буду розповідати про те, що я зробив, чого я досяг, і що з цього взагалі вийде. Ну що ж, здав я свій семінар, і тепер їдемо далі. Все, ще потрібно до лікаря заїхати. Така у нас погодка, сьогодні дощить просто. Дуже, дуже сильно дощить, але що поробиш? Їдемо. От так от здав, все добре, щасливий, можна сказати. Тому їдемо далі. Ну, ось так виглядає кабінет. Такі дослідження буду робити. Ну що ж, сьогодні ми йдемо в Содру. Потрібно вирішити деякі питання, деякі, можливо, отримати деякі виплати і розібратися взагалі. Що там, як там, що вони підкажуть, ми це читали. Але, як завжди, є якісь нюанси. Тому зараз йдемо в Содру, будемо все розпитувати. Попередньо потрібно було зареєструватись на сайті. І лише після того, як зареєструвався на сайті, назначений час, можна було приходити. Ну, оце ми і робимо.
тут ще телевежа є, я відразу не помітив, але вона тут є. Ой, сонечко вийшло вже, мав дощик накрапати, але вийшло сонечко. Але, друзі, на жаль, дуже погані новини. Місяць тому нам прийшло рішення, що нам назначили виплати по інвалідності для дитини. Але пройшло більше місяця і виплати не надійшли. Я вирішив поїхати назад до Содри і запитати, в чому проблема. Ну, а вони сказали, що... Не знаю, що вони чекали, але вони сказали, ну, вам все... Як? Я спочатку прийшов, спочатку вони кажуть, ну, ми не знаємо, що проблема, не знаємо. Зараз зателефонуємо, зателефонували. Потім кажуть, ну, вам відмінили. Вам відмінили. Чому відмінили? Тому що у вас не постійний вид на жительство в Литві. У вас тимчасовий. Але з іншої сторони, по закону Литовської Республіки, той, хто проживає більше 180 днів в Литві і має задеклароване місце, рахується постійним жителем Литви. Тому, я не знаю, будемо ми далі з ними якось воювати, тому що ну, інакше просто ніяк. В Україні ми не можемо отримати допомогу, і тут ми не можемо отримати допомогу. То як це так? Як це так виходить, що дитина ніде не може отримати допомогу? Тобто ми маємо тяжку інвалідність, а допомоги ми ні від кого не можемо отримати. Ну, я не розумію, як таке може бути. Тому, як ви кажете, Європа – Європа, але ми не біженці, бачите? Ми не біженці, ми маємо якось самі. Але як в такій ситуації все робити самому, коли ти маєш постійно бути з дитиною, коли ти маєш якось допомагати їй, як тут бути... Як тут ще знайти роботу і на роботі цілий день бути? Добре, що зараз роботи в університеті можна якось знаходити час. Ну, якось зараз можна знаходити час і щось робити. Але якщо щось станеться, потрібно їхати. Швидка приїжджає, швидка не знає, що робити. Вони приїжджають, вони просто дивляться, стоять. Вони приїжджають, що швидка каже, ви знаєте краще нас, що робити. Ну так, у нас немає іншого вибору. Тобто, такі справи, я не знаю, я знову розчарований. Я думав, нам назначили виплати, але нам їх не назначили. Вони б нам би допомогли. Але, на жаль, їх немає. Будемо далі писати листи, очікувати відповіді. У мене нема слів просто. Просто нема слів.